Ведуча Ольга Ємцева звернулася до відомого музиканта Олега Скрипки. Співак був емоційним, наговорив чимало про друзів, ворогів, корпоративи та весілля. Про політику, війну і скандали навколо себе, скільки заробляє, щоправда, не сказав, чому, дивіться в інтерв'ю. Пане Олеже, дякую, що погодилися на розмову, запросили до себе. Сьогодні ви даєте інтерв'ю. Перед зустрічю з нами було ще одне інтерв'ю, ще один ефір. Але я знаю, що ви також відпрацьовуєте ведучим і берете інтерв'ю. Скажіть, по який бік краще бути? Інтерв'юєром чи відповідати на запитання? Є багато таких фільмів, коли чоловік і жінка міняються тілами. Тому що завжди цікаво, як там з іншої сторони партнер себе відчуває. І тому серед артистів дуже часто густо трапляється, що вони стають журналістами, тому що ми постійно даємо це інтерв'ю, і ти думаєш, блін, ну скільки я буду відповідати на дебільні питання. От, і... А які, до речі, найбільше дратують? Ну, я не до цієї теми, а просто, ну, я тоді сам буду ставити розумні питання, і ти розумієш, що ти це пробуєш, і розумієш, що ставити питання набагато складніше, і вести якби розмову набагато складніше, ніж відповідати. І дратує більше з усього, коли журналіст не готовий до бесіди. Це зараз менше трапляється, бо так от журналісти всі українські, там різні такі періоди, і були періоди, як це сказати, ну, коротше, не було коштів і набирали хлопців і дівчаток. Це в 90-х роках хлопчиків, дівчаток таких без освіти і без совісті. І вони там тебе ставлять питання, і ти розмовляєш, а потім ти розумієш, що вони навіть не знають, хто ти такий, що ти там робиш в цьому світі. А журналіст з великої літери Ж, ну, сорі, от, він якби веде бесіду, в нього є план. Я коли там цим бавився, вже цим не займаюся. Ну, теж в мене був план, але я запрошував, я просто давав, ну, просив такий карт-бланш, я запрошував своїх друзів, колег, соратників, яких я дуже добре знаю. І з ними в мене там якісь історії спільні і тому подібне. І тому на дружню бесіду це все перетворилося, і тому це зняли з ефірів. Воно стало нецікаво. А ваші послуги як ведучого дорогі? Та були недорогі. Я так розумію, що це дуже мало лайків збирало, чи що там треба збирати. Ну, скільки прожиткових мінімумів? Лайків? Ні, зарплата Олега Скрипки як ведучого. Як ведучого? А по-моєму, я там пару разів безкоштовно працював. Так було ж більше інтерв'ю, ніж пару разів. Більше, так. Да. Ну, там щось. Ну, тобто, з точки зору зарплатні це було взагалі не цікаво. Мені було цікаво дійсно побувати в тілі жінки, скажімо. От, і це цікаво, це реально цікаво. І з одного боку це і складніше, а з іншого боку це легше. Замовити ваш гурт на корпоратив. Я зайшла в інтернет, погуглила. 10 тисяч доларів 45 хвилин ваш виступ коштує. Це невідомо, це якісь шахраї з цим займаються. Тобто, я думаю, ви зайшли на якийсь сайт, який цих людей не існує. Це якась... Тобто, не такі тарифи? Тарифи? А які тарифи? У нас війна. Які тарифи? Ні, ну ви ж на заходах не безкоштовно виступаєте. На яких? На весіллях, на корпоративах. Ну, ми ж не божі ангели, і, звичайно, ми потребуємо. А це от придасть вагомості для нашого інтерв'ю, якщо ми будемо говорити, скільки я заробляю? Ну, щоб приблизно розуміти, 10 тисяч доларів, тобто ви говорите, що це неправдива інформація. А на що? Ну, от який портал це озвучив? Ну, окей, я потім подивлюся, скажу вам, яке івент-агентство. Да, це... Ми не користуємося івент-агенціями. Це івент-агенція, це може бути шахраї, які просто їм треба потік переглядів, напевно. Зараз багато замовлень на корпоративи, на весілля? Ну, майже немає, скажімо так. Було два концерти у нас до Нового року. Це Різдво. Дуже гучний скандал був
не з вашої участі. Весілля у Львові, весілля екс-прокурора і дуже багато критики на адресу тих, хто там брав участь, хто вів, хто виступав. Коли ви виступаєте на подібних заходах, ви перевіряєте бекграунд замовника? Наше життя і наша робота цивільних і артистів нагадує крокування по минному полю. От і ну чи ви як журналіст усвідомлюєте чи не усвідомлюєте, я не знаю. А от а люди, українці, точно не усвідомлюють будь-який скандал, який зараз розгортається в Україні. Він підхоплюється або ініціюється нашим ворогом. І є ключові теми, по яких вони працюють, в тому числі це корупція. Це от те, що ми до ефіру з вами говорили, фемінізм, там, давайте кошти всі на дрони, там, оце все, оці всі теми, вони дуже, дуже такі боліві точки для українського суспільства, вони використовуються, і це боти, і плюс українські ідіоти, вони все це починають, там, все нагортати. І ти не можеш знати, коли ти граєш концерт, ти не можеш знати біографію всіх людей, які присутні в залі. А є артисти, які вміють петляти, є вміють артисти, які дуже вміють реагувати на ці штуки, а є артисти, які не вміють петляти, і вони стають жертвами цього всього там. І це щось мені нагадує лінчування, яке було популярне в Америці. От і зараз ці публічні лінчування, вони періодично відбувається. А деякі артисти, вони скандали вміють використовувати дуже фахово, щоб мати якісь там виграші на Євробаченні. Також ви вмієте петляти, чи ви вмієте використовувати скандали? На мені розкручувалися скандали ще з 15-го року. Як я 15-16 рік, як я випустив пісню «Зродились ми», і по мені дуже почали активно працювати різні. І вони почали по мені працювати по національному питанню, по мові і тому подібне. Тоді це не було так очевидно, як на сьогоднішній день. На сьогоднішній день в Україні мовне питання розкрутити нереально. А тоді це було дуже реально. Дуже реально. От і мені теж так прискіпливо на мене дивилося, як ви на мене зараз і в Одесі. Так що, все ж таки будемо тут організовувати гетто в Одесі. От і мені це гетто там, ох, так мене розкручували по цьому гетто. У мене дуже великий досвід по цьому. От і якщо по гетто цей скандальчик жив там 2 роки, на сьогоднішній день, якщо мене розкручували по фемінізму півроку тому, ну це 2 тижні живе. У мені попрацювали, переключилися на Бенюка по тій же цій темі по фемінізму. Попрацювали. Потім переключилися на Арістовича, по фемінізму попрацювали. Якщо говорити про львівський кейс, вам шкода колег було? Там з тортом щось вдома було, да? Я думаю, що той торт реально був, а потім це розкрутили і... Але, в принципі, людина їде на машині, от можна людину зупинити, як ти маєш право їхати на машині, коли у нас коштів не вистачає на дрони. Забрати у людини машину, продати і купити дрони. Ну, тобто, на порожню, і це буде справедливо, в принципі. От будь-яка машина. От тому цю тему можна розкрутити і на торті, і на весіллі, і на чому завгодно. Те, що там є і були, і є люди, і будуть, для них там війни не було, але є люди, які, ну, війна є, вони донатять, але життя продовжується, і хто може бути суддя. Нацвідбір на Євробачення ви стежили, за кого вболівали? Хронічно за Євробаченням не стежу. Тому що ну, треба всі хвороби суспільства починати з себе. Якщо ми замінюємо культуру ерзацом, то це моя теза і от, ну, моє припущення, ми маємо війну в Україні, тому що у нас є великі культурні проблеми в Україні. Якщо б Україна була культурна країна, у нас би не було війни. І скажімо, ставлення українців до Євробачення в тому вигляді, в якому воно зараз є, це є, ну, там, похідна від війни, від безневігластва, яке у нас там вирує в Україні. А яке воно ставлення?
Ну, це дикунство, звичайно. Ну, це дикунство, тобто... Надмірна цікавість, надмірний інтерес. Коли європейці привезли скляні буси в Африку, і дикуни от дивилися на ці буси, і от ми точно так же дивимося на це Євробачення. Я тільки що зіграв концерти в Англії, щось я не бачив такої, ну, там, щось там місцева дія ніяка не падала, там, коли там щось там відбувало. Я не знаю, чи нас вибір в них є, от там у англійців. У них все в порядку з музикою. І немає от такого дикунського ставлення, щоб нас почули там на заході. Там от всі питання, а що от, ну, от як зробити, щоб українську пісню почули за кордоном? Ну, тільки от не такими методами. Воно з сторони для Киргизії, для Албанії, для України. От. Гаразд, якби ви були в журі, кого б ви відправили в цьому році на Євробачення? Я, якби я взагалі мав дотик, ну, до керування культури, я би заборонив взагалі Євробачення в Україні. Отак, початку. Поки у нас не буде культури, поки у нас не вирішено культурне питання, просто заборонити займатися Євробаченням. Це те ж саме, поки дитина не доросла, їй треба заборонити вживати нікотин, алкоголь і наркотики. І це є наркотик для українців. Це є наркотик. Він просто виводить не туди. От і все. І у нас не буде нормальної індустрії культурної, поки суспільство буде концентрувати кошти, в тому числі, і свою увагу сюди. Ви народилися в Таджикистані, зростали в Росії. І це був ваш свідомий вибір – стати українцем, вивчити українську. Натомість, коли спілкуюся з людьми, які не знають вашої біографії, у них просто очі лізуть на лоба, вони не вірять в те, що ви не з України. Вони думають, що ви поляк чи ще хтось за національністю. Тому що от російська з ваших вуст взагалі не звучить. Я згадую мюзикл «Вечори на хуторі поблизу Диканьки», да? 2001 рік. І ви там говорили російською, і це було максимально неприродньо. Ну, здається, що просто мовний апарат не пристосований до російських слів. От у чому ваш феномен? Мовний. Взагалі, як я зробив свій вибір між Україною і Росією? У мене дід з бабою в Росії і дід з бабою в Україні. І ми якраз, мені було 7 років, ми переїжджали із Таджикистана на північ, і батьки мене привезли спочатку через Україну. Я там навіть вчився в українському хуторі, не селі, а хуторі, от в селі от українському, а потім перевезли в Росію. Я там теж вчився в школі, і, ну, там, я просто не пам'ятаю, скільки це було, але от я, коротше, в сільське життя. І це така була різниця. Це була така різниця, і кожного разу потім мене там возили в село, я кажу, ні, я в Росії ніколи, оце дитина. І це емпатично, просто на рівні емоції. І все, я собі зробив вибір. Тобто в мене було походження російське і українське, я якби вибрав кращу версію себе. Тобто я вибрав от бути українцем. І в паспорті я там собі записав українець по батькові. От, і, ну, батько вже не живий, а мама жива. От, і в мене там мама росіянка, вона жива. І я все одно цей вибір бути українцем, це мій вибір. Ну, мені так повезло. Тобто в мене усвідомлений цей вибір. І... Мати ображалася? Ні, в мене мама, ну, вона проста людина, але вона мудра, вона більше своє життя, вона живе в Україні, і в неї там і знайомі, і родичі, і там все коло, вона українці, українську мову так до супер не вивчила, до речі. А ваші діти знають російську? Ну, я ж розумів, що це глухий кут, і в мене діти не знають російську мову, не знали, ну, як, напевно, вони можуть там її вимовляти. Але вона їм далеко не рідна, і взагалі там це так для них так дуже дивно, коли люди розмовляють російською мовою. Діти в мене патріоти, так, все там, все в порядку. В цьому ж мюзиклі ви там знімалися з Кіркоровим, Ані Лорак, тоді ще наша. Коли востаннє ви з ними тримали зв'язок? В мене був остання сцена, яку ми знімали з Кіркором, де я йому мусив дати пенделя. Це було там, ну, таке, скажімо,
таке акторське спілкування з ним. Оце. І, по-моєму, рік після того, а може там кілька років, просто на випадково з ним перетнувся в Криму. От, а з Ані Лорак теж ми тоді знімалися. Оце теж фінальна сцена, у нас був поцілунок, і поцілунку не було. Поцілунку не було, бо там Фальоса стояв і скрежетав зубами, дивився, щоб, не дай Бог, там, щоб нічого. От, це її там... А легко було знімати такі сцени? Ну, навіть імітацію. Так, а що там, обіймаєш і ти притискаєш? Там, нічого складного. Після цього ми з нею озвучували Карлсона, але там навіть ми не перетинали. Тобто у нас був діалог, озвучка Карлсона з Малюком. Вона Малюка озвучила, я Карлсона. Але ми навіть не перетиналися в студії. Тобто так віртуально ми тоді попрацювали. От і все. І напевно більше не бачилось. Тобто там такого контакту у нас і не було. Скажімо, там, от як там дружать артисти, там, от як вона з Кіркоровим дружить, там Ані Лорак. У мене такого не було. А з Кіркоровим важко вам було? От з Кіркоровим важко було. От з Ані Лорак, вона така слухняна, вона просто там, ну, якби відпрацьовує свою роль, вона не виставляє свої амбіції. А Кіркоров, да, це зло там, звичайно, це таке дуже там пиха там така велика. А пендель йому як було давати? Пендель з насолодою. Це, ну, по-перше, це, ну, якби історична справедливість, вона була з точки зору, ну, і якби етнічної, і мистецької, якби з точки зору. От. І тим паче по сценарію це було. От коли там ми домовлялися, за, ну, що я буду там грати, тобто я поставив умову, що українська версія мусить бути. Копняк був там поза сценарію. Я показав в літературі, я кажу, от у Гоголя тут написано, так що давайте внесли це в сценарій. Ну, але ж теж імітація. Ні, ну я відчув сідницю. З усієї сили? Середньої. Хотілося більше, звичайно, ну так. Він щось потім рефлексував? Є у вас номер телефону його? Та ні, незвичайно, що немає. У Лободи є шанси відбилитися тут в Україні? Та судячи по тому, як українці нормально ходять на концерти, можна на голову надягнути пересічному українцю будь-що. Ну, для мене ні, ніколи, never. От, але, ну, там, не Лободою єдиною, там, скажімо так. Для мене там дуже, оце все, шквальне перевзуванство, це таке масове, ну, так ти просто дивишся на цей процес, як навала сарани там летить, оце все. Ну, шкода, що це налазить на голову українцям. Шкода, ну, а що зробиш? Ну, таке, там, Радянський Союз і оці 30 років виховує там, ну, там, якби, суспільство таким певним чином, щоб Лободінь могла процвітати, скажімо так. Ви раніше висловлювалися проти заборони на виїзд чоловіків за кордон і пропонували випускати їх за донат. І казали про те, що війна в Україні не тотальна. Зараз ви такої ж думки? Це якби маніпуляція тезами і словами і тому подібне. Чого? Я можу зараз вмикнути, там пряма мова, ви ротом це говорите. Я вважаю, ну, це моя думка, що забороняти чоловікам виїжджати, ну, у нас війна тяжка, але не така тотальна, що нам 100% всіх чоловіків треба. Якщо чувак, він хоче здриснути і він не мотивований, який з нього вояка буде? Зробити систему, хай людина не камбрігу, чи кому він там, вони там платять воєнкомат, ці бабки. Хай він і не прикордоннику, да? Хай він заплатить, ну, реально донат зробить і може виїхати. Якби була
така ситуація, що хто би спитав мою думку і що би я сказав би, я думаю так, але я нічого не пропоную, я нікому нічого не вказую, я не є спеціалістом в цьому питанні. От я так собі, якби я зробив би, от так, я нікому нічого не нав'язую. Як воно зараз сталося, сталося, там вони мають своє міркування. Це та структура, яка є в Україні, вона є з усіма корупційними складовими і тому подібне. Може це, може дійсно обумовлено корупційно, там, ну, комусь треба зробити, і тому треба зробити так. А можливо, там хтось по-інакшому думає. От, а можливо, навіть це ФСБ так впливає на нашу цю всю мобілізаційну систему, що їм потім мати таку картинку, щоб вкладати цю картинку, знову ж таки, там в певні екрани, щоб мати, а, бачите, як тут, ага, ну, ця вся схема, вона все працює, тому, якби, як воно є, так воно і є. Я не маю повноважень, і я зараз озвучу якусь свою думку, а потім ви там це якось там використаєте, а хтось ще то використає, і потім я буду винуватим, і буде тортик номер два. Вам пропонували? Ми ж цього не хочемо? Чи хочемо? Яка задача у нас? Набрати максимально лайків і мене макнуть? Чи... Ні, ми не макаємо вас. Ми говоримо на теми, які цікаві суспільству, які болять суспільству. І ви зараз говорите суб'єктивно свої судження, тому що кожна людина... Ну, зараз, звісно, що у нас є функція кенселити, і, на жаль... Справа в тому, що я баяніст. І питати баяніста про мобілізацію... Ну, це трішечки, якби... Баяніст-громадянин, баяніст-виборець, ну що, і баяністи зараз на фронті. Ну, у нас зараз немає такого чіткого поділу. Ну, ти вчора варив каву професійно, а сьогодні ти професійний штурмовик. Вам пропонували йти в політику? Ні. Ніколи? Ну, було громадський рух, мене в президенти, ну, це так, чисто інтернет, так, якби така була фішечка. Мене пропонували в президенти, ну, це там набирали ці голосування було. Хотіли в президенти? Думали колись? Щоб мене з'їли? Ну, то це небезпечна взагалі посада. Як, ну, це, по-перше, треба вміти, хотіти бути мега-менеджером, це менеджувати країну. Тут там четверо дітей, не можеш розібратися, хто кому там зобов'язаний і винний, а там ціла країна. Це складно. Ви скаржилися, що в Європі вам скасовували тури, називаючи фашистами. Ця компанія продовжується. Так, була низка концертів відмінена, зокрема в Німеччині, в Швейцарії і в Люксембурзі. Останній коли скасували? Це був Люксембург і Цюріх. Коли вам скасовують концерти, на той момент квитки вже були в продажі? Звичайно. Так, квитки в продажі. У нас побудований тур. У нас там вже проплачений готель, проплачені переїзди, перельоти, все це ж логістика, це великі кошти. Воно все проплачено. І ми фашисти, ми не змогли виступити в Цюріху, і ми потім поїхали і співали «Батько наш Бандера» в Ізраїлі. От, і нас Ізраїль нормально прийняв, і все було прекрасно. От, і нам треба було поміняти всі квитки, ми були в Голландії, і нам було треба було організаторам і нам платити, ну, купляти нові квитки, новий переліт. А ви медитуєте, вірите тарологам, езотерикам. Яке ваше віросповідання? Це з ваших слів, це з ваших інтерв'ю. Я вірю тарологам, астрологам, це я говорю, це моя пряма мова. Так. Я вірю тарологам, астрологам. Ну, я знайду вам, дам послухати. Ну, езотерикам так, а тарологам, астрологам, що я не казав також, що я вірю тарологам, астрологам. Ну, це... Гаразд, езотерикам. Я вірю різним там езотерикам, тарологам, і тому, ну, я вірю, от, ага. Так, я вірю. Ваше віросповідання? Я поміркований християнин. Чи, скажімо, травмований християнин, тому що в мене рідний дядя був священник Московського патріархата. От я бачив всю цю там схемку, як воно там все працює.
Ось, і це цікаво. Тому є езотерика, є екзотерика. І езотерика – це сакральне знання духовні, а екзотерика – це, скажімо, публічне представлення духовності для людей. Ну, вульгарне, скажімо так. То вийде між езотерикою, екзотерикою, християнством? Ми живемо в християнському суспільстві, в постхристианському суспільстві. Кому ви молитесь? В мене є своя практика, яка називається «Вайб душі». От, і коли я запрошую, ну, я не знаю, там, сучасників оцієї там медитації, цієї церемонії, от ми молимося разом, медитуємо. У мене іпостась Бога, вона розмита, тому що, ну, конкретно мені складно повірити в персоналізацію Ісуса, мені складно. 10 заповідей для вас закон? 10 заповідей – це, скажімо, для дітей в школі. Там, ну, для дітей. Їм кажуть, треба мити руки перед їжею. От якщо дитина не усвідомлює, треба руки мати, не треба руки мити. А от їй кажуть, треба руки мити. От, і тоді ці 10 заповідей, якщо ти не розумієш, навіщо не треба вбивати, ну, от, чи красти, ну, ти зміст ці заповіді, якщо ти не розумієш, тоді тобі тупо йому треба слідувати цієї заповіді. А якщо ти розумієш цей зміст, то ти вже на рівні змісту цього не робиш. Перелюб – це гріх? Це дуже складне питання. Що таке перелюб і хто його придумав? Статеві відносини поза шлюбом. Статеві, а що таке шлюб? Є шлюб. Ну, от ми з дружиною... Дотепер не узаконили. Ми з дружиною стосунки. Пішли в церкву і повінчалися. І в нас вже було двоє дітей. Ми грішили 10 років з нею. От, чим ми займалися? В РАЦ не ходили. Що? В РАЦ не ходили дотепер? Ходили. Вже узаконили, так, відносно? Ні, спочатку ми узаконили, який стосунок має взагалі раз до наших там інтимних, ну, відносин? Ну, гаразд, вже. Чоловік може ходити наліво, якщо він у шлюбі? Це його справа взагалі. Ну, що? По-вашому. Це його справа. Це він сам хай розбирається. Чому ми будемо... Що значить він мусить? Ніхто нічого не мусить робити. Кожен мусить, якщо він кохає, він не ходить наліво. Не кохає, ходить наліво. Ви кохаєте? Я кохаю. Жінка може ходити наліво? Це її справа. Це її персональна справа. Ні батюшка, ні журналісти, ні мусять їй розказувати, як її робити. Це її справа. Тим паче, взагалі, от та родина, яка є от зараз сучасна, наскільки я читав, то українці тільки 16 століття в моногамно живуть. 16 століття. Оця сучасна родина, вона 16 століття. Це досить. А ми як істота мільйони років існуємо, ну а як людина там, ну, 35 тисяч років, 100 тисяч років. Тобто у нас інші форми були взагалі. Інші форми. І те, що нам радянська влада, дідушка Ленін чи якісь батюшки придумали, що от треба от сюди ходіть, сюди не ходіть, ну це якби така історія. Це кожен сам для себе мусить вирішувати. Тим паче, ну, ви не піднімаєте цю тему фемінізму. Взагалі, на сьогоднішній день стосунки між чоловіком і жінкою, вони взагалі не в тренді. Давайте я по-іншому спробую. Ви вже самі просто не раз використали слово фемінізм. Мені здається, що я можу вам допомогти, тому що, знову ж таки, з ваших слів, ви говорили, що емансипація – ок, і вам подобаються емансиповані жінки. Ви говорили, збуджує. О, да, от я казав так, мене збуджують емансиповані жінки, отак. І ви, я так розумію, що уклали шлюб, або, можливо, не уклали, тому що ви говорите про те, що союз може бути не підтверджений державою, окей. Марі, француженка, з якою ви пробули 7 років, вона була емансипованою. І я так розумію, що вона чіпляла вас цим.
Так, дуже. Я подивився в дитинстві «Великі перегони», такий фільм був. Він таких якось там 50-60-х років, і там така емансипована журналістка там була, до речі. Я не пам'ятаю, як її звали, вона була емансипована. І от там вся історія кохання, і вона там водила автомобілі. Тому... Давайте розставимо крапки над «і». Емансипація і фемінізм – це майже тотожні поняття. Ну, давайте просто от, пройдемося по пунктах, щоб у всіх відкинути зайві там думки з приводу вас. От я просто навіть взяла і виписала собі пункти, принципи, за що виступають феміністки. За рівну оплату праці. Жінок і чоловіків. Підтримуєте, щоб жінки отримували стільки ж, скільки й чоловіки? Звичайно, але іноді жінки більше отримують, ніж чоловіки, і ми тут не піднімаємо ці питання. Ну, тобто, наведіть приклад. Якщо за рівноправ'я, мусить бути рівноправ'я. Ну, наведіть приклад. А? Наведіть приклад. Ну, я переконаний, ну, цей модельний бізнес, наприклад. 100%, що моделі жінки отримують більше, ніж чоловіки. Ви знаєте? Чи ви здогадуєтесь? Я здогадуюсь. Це припущення. Це припущення. Все життя наше припущення. От і тому, якщо... І, по-перше, рівноправ'я – це комунізм. Оце елементи комунізму треба із голови викидати. От. Давайте далі. Право на освіту. І це все ми... Це, я ще ж з Радянського Союзу, коли ці ткачихи, трактористські, ці всі діла, оці всі молоді дівчата, вони просто це не прожили. Оце все трактористм, оце весь... І... Ну так, да, ви говорите, що фемінізм – це незріло. Право на освіту. Підтримуєте для жінок? У вас двоє доньок, ну ви маєте підтримувати право на освіту. Про що ми говоримо взагалі? У нас, коли чоловік приходить додому і не має права слова... Де таке ви бачили? Це 2/3 родин українських. От, і коли чоловіки... А можна я щось скажу? Мовчи! От і все. От, тобто давайте поважати права жінок і поважати права чоловіків. От і в першу чергу мусить стояти навіть не права на освіту, а повага. Якщо чоловік не виказує повагу до жінки, він просто якби людина не вихована і не освічена, він не джентльмен. А коли жінка не показує повагу, не виказує повагу до чоловіка, вона молодець і вона королева. От. Ну, це теж викривлення. Це не викривлення, це, ну, от я говорю, ви заперечуєте, але таке трапляється. І все мусить бути зеркально, і тоді суспільство буде здорове і живе. От, ну, коли ми на ці теми бесідуємо з моєю дружиною, наприклад, вона приймає ці факти, вона бачить, що є родини, де є насилля жінок над чоловіками. І це треба визнати, що це пересічна якби ситуація в суспільствах, не тільки українському. Це є, і це є проблемою також. І тому що, якщо є насилля чоловіка над жінкою, ми всі визнаємо, що це є велика проблема, і ми боремось, якщо це з іншої сторони. А коли відбувається, якщо підняти статистику, скільки є злочинів, жінки, вони вчиняють злочини, таке ж теж трапляється. Ми це замовчимо. Це точно так же, як до повномасштабки, коли злочини робили московські попи. І ми це замовчували. Ми тільки зараз дуже обережно починаємо, коли там попи, наводчики і тому подібне. Тому що це тема така табу. І оця жіноча тема, вона також, якщо рівноправ'я, воно мусить бути реальне рівноправ'я. Реальне. Я з вами згодна. Володіти власністю жінки мають право? А то вони не володіють. То вони, чоловік з жінкою одружилися, і, ну, чоловік, наприклад, працює, а вона домогосподарка. Контролювати народжуваність. Вона домогосподарка. І чоловік, ну, заробив на машину, на дім, а потім вони розвелися, і цей дім і машина переходять жінці. От вона стає таким чином власницею дому. Контролювати народжуваність. А чому би не зробити так, що от чоловік був би домогосподаркою, жінка заробила на дім, а потім вони розвелися, і цей дім перейшов чоловіку?
Будь ласка, якщо люди так обирають, нехай так буде. Що значить люди обирають? У нас це в Конституції так записано, в законах. Як це? Всі ж там цього чоловіка розірвуть. Як? Відібрати Діму у жінки? Як можна? Сволота. Контрацепція. Це нормально? Не знаю. Аборти. Не знаю. Розбирайтеся самі. Та ви знаєте. Ну, розбирайтеся самі. Зеленського питайте. Я не знаю. Мені це, ну, у мене це... Право голосувати та бути обраними. Звичайно. Коли у нас будуть всі депутати жінки? Не буде такого. А я б хотів би, вони менше крадуть. От, тобто жінки там щось гірше роблять, а от крадуть вони менше. От треба всі, от я б отут би всіх депутатів, депутати, щоб всі жінки були. Поділ хатньої роботи. Ну, хатніх справ. Так. Ну, якщо і дружина працює, і чоловік працює. Так. Це та нормально. Хай розбирається, що ми ліземо. Хай то виходить, що ви повністю підтримуєте. Ну, за винятком, от, там, з народжуваністю у вас виник. Це все декорація. У нас Конституція дуже класна в Україні, а щось устрій у нас не дуже. От і те ж саме. Все це декорування, воно нормально, а потім ну, ці емансиповані жінки європейські. Які вас чіпляють. З непофарбованим волоссям і там без гриму. Щось не приваблюють європейських чоловіків, вони щось до наших тягнуться, дівчат, які за собою доглядають. Яка різниця у віці з вашою нинішньою дружиною Наталею у вас? Сім років. Дуже мало відеоряду є з нею разом. Так. Намагаєтеся тримати в тіні? Ну, дружина, не показуєте. Не показує. Не публічна людина. Але от ті фотки, навіть які я бачила, вона там скрізь без косметики. Це принципово чи це просто випадковість? Вона не це. Ну, їй дуже повезло, в неї там природня краса, їй можна не використовувати косметику, от так. Нема питань. Ми ж зараз хочеш фарбуйся, не хочеш, не фарбуйся, стрижеш волосся, відрощуєш волосся. Це вибір кожного. А зараз... Ну, це точно не я, хто забороняє використовувати косметику. Соціологи рахують українців, кажуть, що навряд нас стане 40 мільйонів, а про 52 годі й говорити, які були в 93-му році. Ви говорите про те, що треба розпліднюватися. Який рецепт, як у батька 4 дітей, ви маєте? Що треба, щоб в Україні стався бебі-бум? Ну, ми якраз спіймали той момент, коли держава за дітей давала кошти, і це хороша штука. Це реально хороша штука. Ну, я не вірю, що тільки тому ви народжували дітей. В тому числі. Ні, в тому числі. Тому що дітей заводити, це ти мусиш якби бути в комфорті фінансовому. Це важливо. Це насправді важливо. І ми не заводили дітей, до речі, з моєю французькою дружиною і з українською дружиною, тому що в мене не було фінансової стабільності. От, і це дуже, дуже важливий факт. Наталя працювала? Вона не працювала. Ніколи? Вона працювала, допомагала мені там, в роботі з ВВ. З фестивалями і музичній індустрії працювала. Допомагала. Вона там зарплатню не отримувала, але вона мене дуже сильно підтримувала. Тобто допомога від держави це дуже, дуже важливо. Мусять бути здорові стосунки між чоловіком і жінкою. І цей ваш фемінізм, він просто... Це не мій фемінізм. Їхній. Він не допоможе. В принципі, не допоможе. Тому що фемінізм вкладається, в принципі, мається на увазі недовіра до чоловіків. Якщо будуть розумні українці, усвідомі, то вони усвідомлять, що треба розпліднювати націю. А якщо вони нема такого, значить вони не розпліднюються, значить і не треба. Ті, які свідомі, хай вони і дають...
майбутнє покоління. І слава Богу, я стільки там, ну, знайомих дітей, стільки розумних дітей є українських. От. Я думаю, що вони побудують нормальне суспільство. А у кого нема клепки в голові, то вони і не народжують. Ну, що зробиш? У вас є помічниці по домогосподарству у Наталі? Є, так. Ну, з чотирма дітьми, та, звичайно, що є. Вони сидять з дітьми чи саме там займаються побутом? Ні, побутом. Ну, там багато чого. Там є і почистити, і ремонт, там, і всякі штуки. Ви вже написали пісню на День перемоги? Треба. Я напишу ту пісню, але дуже багато діджитал артистів їх вже написало, і подає кілька штук. І як тільки буде перемога, вони їх запустять, і в них дуже потужні СММщики. І вони про СММ'ять пісні перемоги. І навіть якщо я напишу цю пісню, її ніхто не почує, і от, і тому я її поки не пишу. А яка пісня ваша найулюбленіша? Ви нею пишаєтеся, але несправедливо її не знають. А вам би хотілося, щоб саме її знали? А, ну таких 299 пісень. У мене 300 пісень і знають одну весну тільки, от, а там всі інші не знають. От було б добре, щоб їх, ну, там почули. Я вам дякую. Спасибі за розмову. Дякую.